У Запорізькій, Дніпропетровській та Херсонській областях тривають масштабні навчання на випадок можливого теракту на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції. Задіяно загалом близько 8 тисяч осіб, 350 одиниць спецтехніки та 400 автобусів для евакуації. Усе максимально наближене до реальності. Нікополь усього лише в 10 кілометрах від ЗАЕС. Як там проходив вишкіл, дивіться далі. Евакуаційні автобуси привозять людей до контрольно-санітарного посту. Далі йде ретельна перевірка і населення, і техніки. Після вимірів радіаційного фону евакуйовані люди та й автомобілі, що їх привезли, проходять обробку спецрозчином. Це лише частина масштабних навчань. Все відбувається в одному з населених пунктів Нікопольського району, що знаходиться близько до ЗАЕС. Відтак потрапляє у 50-кілометрову зону радіаційного ураження. За сценарієм, росіяни вчинили теракт на Запорізькій АЕС. У повітря потрапили радіоактивні викиди. Ми розуміємо, що окупована ворогом Запорізька атомна електростанція на сьогоднішній день представляє в техногенному плані величезну небезпеку, в тому числі для жителів цих регіонів Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської області. Але ми прекрасно розуміємо, і ми це відпрацьовуємо, що хмара може піти і далі до будь-якого регіону нашої держави. Одне з головних завдань – якомога швидше вивести людей із зони ураження. Для цього у кожному населеному пункті створені евакуаційні групи. У складі – посадовці та поліцейські. Вони супроводжуватимуть людей до безпечної території. Всі дії відпрацьовуються до автоматизму. Залучені фахівці різних фахів і рівнів. Вони використовують спецтехніку, зокрема для моніторингу радіаційного фону. Звичайно, ми сьогодні з обласними військовими адміністраціями, зі штабами, з Радою національної безпеки та оборони обговорили всі проблемні питання, починаючи від забезпечення наших людей, яких ми евакуюємо відповідно до плану цих навчань, до безпечних населених пунктів. Заслухали і керівників областей, які відповідають за автомобільну евакуацію. Тобто ми чітко розуміємо, що частина населення може виїжджати на власному автотранспорті, і ми знаємо, скільки це людей і скільки автотранспорта приблизно. Ми розуміємо, що частину населення ми будемо вивозити залізничним транспортом. Кожна квартира, кожний приватний будинок має бути перевірений на предмет знаходження там маломобільних людей. Навчання триватимуть 2 дні, аби всі учасники могли максимально підготуватися до будь-яких підступних дій з боку ворога. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.